З 20 лютого по народной традиции начинается масленичный тыдень. Своими коренями масленица узаходить до язычництва. Гулянні у гонар сонца починалися у славян за тидень до весеннього равноденства. Пазней народне свято укоренилось у християнський календар і зараз відзначається перед Великим постом. У Білорусі традиційно на масленицу увесь тидень частувалися блинами, причому кожний день свята мав свою власну назву. До прикладу, понеділок називався «Сустречей», а п'ятниця – гэта «Тещини вячорки». І завершала масленичний тидень «Даравальная неділя». Одразу після масленицы 27 лютого у православних вірників почнеться перед Великим Кудный пост, який завершиться святкованием Великдня 16 красавіка.